про власть. Як буду став я много власти, то все змінив би на землі. Лишились би цигани красти, лишили пити москалі. Бика не мучив би іспанець, а здав нам м'ясо комбінат. Забув про мафію італіянець, француз забув би про розврат. Естонці би дістали крила, в'єтнамці мало подросли, корейці очі би відкрили, а чукчі в інститут пішли. Араб любив би солонину, юдак би не шпекулував, забув би німець дисципліну і згадав про неї його слав. Поляк не став бися хвалити, забув про Анашу киргиз. І папуас навчив бися робити, і з пальми спустився вниз. Як мексиканець серіал, китаєць не клепав діти, і попри чопа нелегали вже забили би пути. Американці позад нафти не начинали би війну. І русини, як аргонавти, не йшли за щастям в чужину, і українець би на части державу дерти перестав. На жаль, не маю тільки власти, а правда добре, кіть би мав.